А редька зараз знадобиться для того, щоб пролікувати кашель. Зараз всі кашляють, мокротиня не відходить, там задушливий кашель, такий надсадний, сухий, такий неприємний. Беруть редьку, відрізали тут зверху вершечок, виколупали там ямку, поклали туди меду, краще меду, звичайно, якщо нема, то цукру. І чекаємо кілька годин, там годину, півтори чи дві, набралося багато соку. Ото і сік даємо дітям, щоб дитина не кашляла, щоб відходило мокротиння, щоб пролікувала бронхи і всі легеневі оці органи.